Ну що ж, я поспілкувався з учасниками процесу прийняття законопроекту про введення військового збору. Крім того, сам детально прочитав найсвіжішу останню редакцію законопроекту і хочу з вами всім поділитися. Оролику буде мій коментар та нардепа Железняка. Тому додивляйтесь до кінця, щоб бути в темі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати корисні ролики, контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Законопроект 11416-Д ще не прийняли, він не набув юридичної сили, але його дуже активно готують та штовхають до офіційного прийняття. Тобто поки що, станом на зараз, платити військовий збір не треба, і його офіційно не збільшили. Та й навіть якби ви його хотіли сплатити, чи хотіли б по ньому прозвітувати, немає ні реквізитів для сплати, ні звітних форм. Проте, по законопроекту щодо підвищення податків вже проведено всі підготовчі роботи і його однозначно найближчим тижнем будуть вносити до голосування. Зрозуміло, тобто, виходить, якщо 9 жовтня плюс-мінус, зрозуміло, що дати можуть мінятися, але плюс-мінус орієнтирно 9 жовтня ми побачимо друге читання і потім ще поки президент підпише, тобто фактично набрання чинності десь там жовтень 20+. Тут ж є історія з блокуючою постановою, з графіком роботи парламенту. Тому давай так, якщо до 20 жовтня підпишуть, ну я здивуюсь. Ну ж президент теж там, ми ж швидко, а потім на 3 тижні всі забули про підписати закон. У нас таке було. Тобто реальне набрання чинності законом ми чекаємо аж після 20 жовтня, а зараз, поки закон не працює, всі коментарі навколо цього процесу – це лише загальні дискусії, які мають мало юридичного сенсу, але хоча б дають орієнтир, до чого готуватися. Що виглядає, що саме цей законопроект будуть приймати і будуть все-таки проводити в другому читанні, чи все-таки будуть проводити? Це будуть приймати, проводити, як в той відомому мемчику про жука і щось, що він катить. Давайте розберемося, які податки в кінцевій редакції будуть збільшуватися вже після 20 жовтня, коли закон потенційно набуде чинності, оскільки все ж таки деякі податки хочуть збільшувати прямо заднім числом. Давайте спершу розберемося щодо великих корпоративних податків. Ну і, по-перше, вводять авансовий внесок із податку на прибуток для АЗС. Тобто, по суті, треба буде сплачувати певну суму податку наперед, навіть без розуміння, скільки ви заробите в наступному кварталі. І для великих мереж це, напевно, не буде дуже великою проблемою. А от малі чи середні продавці пального точно відчують таку реформу на собі. Також для обмінників валют коригують авансовий внесок, який вони вже і так сплачують, але тепер його прив'язують до податку, який буде розраховуватись до курсу євро. Ну і третя реформа – це збільшення калькуляції по сплаті ренти за користування надрами, якщо ви видобуваєте щебінь. Також цього року не обходять банки і фінансові організації. Всі банки за результатами цього року віддадуть 50% податку від свого чистого прибутку за 2024 рік. Фінансові компанії типу LikPay та Portmoney і NovoPay і тому подібні віддадуть 25% податку з прибутку за свій чистий дохід замість запланованих 18%, який їм, звичайно, теж доведеться заплатити заднім числом, щоб наповнити державний бюджет. До речі, для сільськогосподарських виробників збільшують мінімальне податкове зобов'язання. Тепер міняється його розрахунок, і мінімальна сума для сплати не може становити менше 700 гривень з 1 гектара, а для земельних ділянок, в площі яких є частка ріллі, яка становить не менше 50%, 1400 гривень за 1 гектар мінімальне податкове зобов'язання. 150 євро посилки, податок на нерухомість. Немає, це випало ще в доопрацьованій версії. І от там, наприклад, на автомобілі цього теж не буде. Немає, ще раз, давай. Тепер обговоримо реформи щодо звітності. Тут глобально міняється три питання. Ну, по-перше, все ж таки вводять щомісячну звітність по ЄСВ, ПДФО та військовому збору для всіх податкових агентів, в тому числі і нотаріусів. Тобто і 4ДФ, і звіт по ЄСВ будуть подаватися щомісяця, але це буде з 1 січня 2025 року. За весь 2024 рік надалі звітуємо раз в квартал. По-друге, для деяких осіб, які отримують благодійну допомогу від України чи від інших іноземних держав, продовжують пільгу, яка дає право не декларувати такі доходи. Актуально як і для внутрішньопереміщених осіб, так і для осіб, які є з тимчасовим захистом за кордоном та отримують виплати. До речі, з цього також і прикріпляють можливість не оподатковувати виплати по національному кешбеку, зроблену в Україні. Ну і по-третє, для ФОПів в декларації додадуть графу з метою звітування по сплаченому військовому зборі, що очевидно, і вперше ФОПи подадуть звіт з графами про існуючий військовий збір з 1 жовтня за результатами 2024 року в річному звіті. І
треба буде заповнювати його, починаючи з 1 жовтня. Оці графи, де будуть з 1 жовтня про те, який ви військовий збір платили. Ну, детальніше про військовий збір зараз будемо обговорювати. Тепер давайте попробуємо розібратися зі всіма деталями підвищення військового збору для ФОПів та фізичних осіб, в тому числі для доходів, отриманих як заробітна плата. Так, справді, військовий збір для будь-яких доходів фізичних осіб, в тому числі на заробітну плату, збільшується з 1,5% до 5%. Але ця норма буде набирати свою чинність поступово. В першу чергу військовий збір збільшують для заробітних плат, і які виплачуються вже з 1 жовтня 2024 року. Тобто ви вже зарплату отримали, закон ще не прийняли, але заднім числом від вас хочуть забрати військовий збір 5% замість 1,5%. Це буде працювати так, що при виплаті першої половини зарплати забирають тільки 1,5% військовий збір, поки закон не діє. При виплаті другої половини зарплати в кінці жовтня, коли закон набуде чинності, з другої частини зарплати ми віддаємо 5% військовий збір, а також 3,5% різниці військового збору з першої частини заробітної плати, яку ви отримали раніше. І, скоріш за все, для бухгалтерів у об'єднаній звітності це треба буде робити декількома окремими колоночками, щоб чітко все розмежувати. Проте є умова, якщо ж працівник звільниться вже після 1 жовтня, але до моменту, поки закон набуде чинності, умовно в 20-х числах жовтня, то в такому випадку з такого працівника військовий збір стягувати не потрібно. І ці от питання, там, наприклад, податкова стабільність, там за 6 місяців до початку попередити, всі оці речі, які, скажімо так, активно апелюють, ніхто їх навіть не слухає. Слухають, да, але слух... Але не чують. Це, да, і органи слуху у нас знаходиться. Де? Правильно, на голові. А згадуємо перше запитання, через яке місце або через який орган проводиться цей закон, не через голову. В цілому, з 1 жовтня 2024 року збільшується військовий збір саме для податкових агентів, які звітують за доходи фізичних осіб. А от для самих фізичних осіб, які декларують свої доходи декларацією про майновий стан і доходи, військовий збір для 2024 року залишається на рівні 1,5%. Тобто за отримані іноземні доходи, оренду, акції, іноземні дивіденди треба буде платити 5%, але тільки починаючи з календарного 2025 року. Також, на щастя, в законі чітко прописали, що доходи, нараховані на момент дії ставки 1,5%, будуть оподатковуватись саме ставкою 1,5% військового збору, незалежно від моменту їх фактичної виплати. І ця норма буде актуальна для тих, хто виплачує старі доходи, які нараховані вереснем, серпнем чи, можливо, попередніми звітними періодами. Наприклад, в когось була чомусь затримка по заробітній платі або дивіденди виплатили пізніше. Так от, якщо їх нарахували по ставці 1,5% військовий збір, то саме така ставка і буде. Ну і тепер давайте розберемося, а як сплачувати військовий збір ФОПам. Підприємцям-спрощенцям на першій, другій та четвертій групі вводять військовий збір, і він буде становити 10% від мінімальної заробітної плати на початок року. Тобто 10% від 700, військовий збір буде на цілий 24 рік становити 710 гривень, і його справді треба буде платити з 1 жовтня 2024 року. Проте сам строк сплати почне рахуватися тільки з моменту набрання чинності законом. Після того, коли закон офіційно повністю вступить в силу, ФОПам дадуть ще 20 днів, щоб сплатити військовий збір за жовтень, тобто умовно 20 жовтня приймуть, плюс 20 днів, буде до 10 листопада сплата військового збору за жовтень для першої, другої, четвертої груп. Якщо ж ФОП відкритий після 1 жовтня, але ще закриється до набрання чинності законом, тобто орієнтовно до 20 жовтня, то військовий збір доплачувати абсолютно не потрібно в таких випадках. ФОПи також зможуть не платити військовий збір, якщо вони перебувають, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, територіях можливих або активних бойових дій. Крім того, підприємці на першій, другій та четвертій групі, якщо не мають найманих працівників, мають право, по-перше, подати заяву один раз в рік на відпустку, по-друге, один раз в рік, якщо лікарняний понад 30 календарних днів, подати заяву в податкову і вийти на лікарняні, теж не платити військовий збір. Що стосується ФОПів на третій групі, то їх заднім числом вже зараз, з 1 жовтня 2024 року, оподатковують додатково 1% військовим збором. Всі ці доходи, які вони отримують вже зараз, фактично оподатковані 1% військовим збором, і за четвертий квартал весь прибуток буде не тільки 5% єдиного податку оподатковуватись, але й 1% військового збору, тобто разом 6%. Як бачимо, є багато нових регуляцій. Ці регуляції не передбачають 100% всіх можливих наслідків в реальному житті, тому, скоріш за все, нас очікує шквал роз'яснень, рекомендацій та порад від податкової, як застосувати всі оці різні дивні норми на практиці, які застосовуються заднім числом. Навряд чи буде щось доголосовуватись пізніше. Я впевнений, що будуть і роз'яснення, доголосовуватись, пояснювати, що не так. Коротше, от ще раз, цей приклад, коли я буду читати лекції,
студентам, іноді це роблю по законотворчому діяльності. Я оцей приклад приводжу, буду точно приводити, як не треба робити від самого початку. Якщо ми візьмемо саме поточну ситуацію, то хочуть прийняти хоч якось цей законопроект і більше податки не підвищувати, завершити на цьому. Ну, десь начебто так, плюс у нас має щось прийти 50 мільярдів цих, ну, від windfall tax заморожених активів. Але якщо раптом треба буде ще більше підняти податки, то будуть вони говорять, що будемо збільшувати ПДВ. І ти питаєш, так, зачекайте, чуваки, ви ж тільки що були проти інфляції, там адміністрування, все таке. А куди ж це поділося? Знову дискусія заходить в те місце, яким приймається закон. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте одразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно вам буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.